На пагорбі між двома парками – Стрийським та культури – хочуть збудувати всесвітньо відомий «Хілтон». Інвестором будівництва «Хілтона» є компанія «Парк Спейс», що на 90% належить товариству «Avalon Inc. Company». Цю компанію пов'язують із відомим львівським бізнесменом Григорієм Козловським. У п'ятницю підприємці мали намір отримати нові містобудівні умови. Однак питання виникли вже на етапі візуалізації. Мова йде про будівлю, про одну будівлю, яка має включати в себе готель, і називалася назва «Хілтон», і має включати в себе другу частину «Апарт-готель». Тут я бачу три будівлі. Раз, що мене бентежить. Я бачу будівлі, які скоріше нагадують гуртожитки на Гвардійській. Діючі містобудівні умови дозволяють зводити будівлю до 34 метрів заввишки. Інвестор майбутнього готелю хоче збільшити висоту удвічі. Зараз пропонується 72 метри. Як точно буде виглядати найвищий у місті готель, підприємці ще не знають. Хочуть, аби проект розробили архітектори світового масштабу, визначені на міжнародному конкурсі. А щоб сформувати технічне завдання для нього, переконують, що їм потрібні містобудівні умови. Я дуже перепрошую, що цю картинку показали. Вона абсолютно не є репрезентативною. Нам потрібно мати хоча б якийсь індикативний параметр по висоті. Тому що, як ви правильно замітили, можна, і якщо не буде жодних обмежень, то значить і буде і 100 метрів, може бути, і 150. Територія, де хочуть звести «Хілтон», в історичному ареалі міста. Коли розробляли містобудівні умови на 34-метрову будівлю, враховували, як вона виглядатиме на фоні міста. А як впишеться готель до 72 метрів у панораму міста – невідомо. До того ж, начальниця міського управління охорони історичного середовища переконана, що податися на конкурс можна і без містобудівних умов. Вони хочуть на конкурс затратити досить великі кошти, зробити високий призовий фонд, щоб дійсно взяли участь архітектори такі гідні. І тому вони переживають, що якщо не буде зазначено від міста умов, то можуть ті архітектори або не податися, або вони намарно викинуть кошти. Але ризик завжди є. Ризик навіть є, якщо, наприклад, вони проведуть цей конкурс і буде визначена висотність, а потім отримаємо негативні рекомендації від Комітету світової спадщини ЮНЕСКО. Врешті виконком відклав рішення до наступного засідання. Має бути готовий новий проект рішення із точною кількістю будівель та висотністю майбутнього «Хілтона». Марта Когут, Юрій Котоус, «Західнет новини».